27 паспортів та надію на майбутнє отримали засуджені Солонянської виправної колонії. Головний документ, що посвідчує особу, відкриває в'язням більше можливостей для повернення до добропорядного життя. А вільних громадян, ймовірно, убезпечить від повторних злочинів. Адже часто саме через відсутність паспортів колишні засуджені не можуть працевлаштуватися, вирішити цілу низку побутових питань, що повертає людей на звичну кримінальну доріжку. У тому, що оформлення паспорту стає головним чинником соціальної адаптації засуджених, переконують і пенітенціарії, і представники Державної міграційної служби. Сьогодні ми видали 27 паспортів засуджених, із них один паспорт вперше засуджений отримав. Видача паспортів є одним із важливіших критеріїв ресоціалізації засуджених. По освобожденню із місць лишення свободи засудженому легше буде устроїтися на роботу, заключать браки, а також всі операції, які необхідні для громадянина України. Це не просто маленька синя книжечка, це основний документ у вашому житті. Я хочу, щоб він став вам в нагоді і тільки в позитивну сторону. Тобто, щоб ви цей документ, отримавши в руки, коли вам потрібно буде, щоб ви ним скористалися